Добрий день, події на часі. У студії Дар'я Растругова-Куценко і до новин Донбасу на цю мить. Через обстріли селища Новотошківське вивезуть дітей. Як розповів голова Попаснянської райдержадміністрації Сергій Шакун, 14 червня о 10 вечора бойовики обстріляли житлові квартали з мінометів калібром 82 міліметри. У селищі живуть понад 100 дітей. Наразі складають списки на евакуацію. Повреждені стекла, повністю одна п'ятиэтажка з 1 до 5 этажа. Поврежден рядом частное домостроение, там люди живут и магазины имеют. С гражданских лиц никто не пострадал. Уже общаемся с родителями, есть предложение от областной администрации, чтобы деток разместить по базам отдыха. За словами Сергія Шакуна, якщо ситуація загостриться, дітей почнуть вивозити в суботу. Поблизу Турецька руйнуються сховища з токсичними відходами. Про це йдеться у звіті Міністерства з питань окупованих територій. Руйнується дамба від стійнику фенольного заводу. Там зберігаються 270 тисяч тонн хімічних відходів. Вони можуть потрапити до річки Кривий Торець. Ми маємо самонакопитель третьої очереди, який накопичен, можна так сказати, і храниться карбонатний шлам. Плюс осветленная вода там с фенолами, которая потом возвращается назад. По поводу дамбы, по поводу всех этих фейковых новостей и так далее. Мы производили осмотр данной дамбы, да. Дамба находится, ну, скажем так, в нормальном техническом состоянии по осмотру. Визуальный осмотр мы произвели. Никаких прямых вытеков, так сказать, нашей речовины на и загрязнения уже территории нет на данный момент. За словами Дмитра Цяпи, дамба знаходиться за 3 кілометри від лінії зіткнення. Зробити повноцінну перевірку і стану працівники заводу не можуть через обстріли. У п'ятницю ісламська громада Луганщини відсвяткувала кінець Великого посту. Головне свято мусульман Гураза Байрам. Віряни зібралися в ісламському культурному центрі Сєвєродонецька. Як це було, бачив Сергій Окішев. У молитовній залі жінки разом із чоловіками моляться за настання миру. Так розпочинається святкування закінчення Великого посту. Його мусульмани називають Ураза Байрам. Далі святкова проповідь. Хороший мусульманин – це той, який придержується запретів Аллаха і живе тільки дозволеним. Хороший мусульман – это тот, который показывает себя в этой жизни с хорошей стороны. Хорошо ведет себя, любит свою профессию. Он носит высокий нравственность. Он, у него характер благий. Он стойкий. Он не ждет, не жестительствует. Он не присваивает чужие имущества. Заботиться о своей семье, заботиться о своих близких. Серед членів ісламської громади підконтрольної Києво-Луганщини – студенти Луганського медичного університету, що зараз знаходиться у Рубіжному. Я желаю вам міра, міра в нашій країні, міра в ваших сім'ях, міра в вашій душі. У приміщенні ісламського культурного центру наразі триває ремонт. Працює тільки молитовна зала. У нас є огромне бажання, огромна цілеустремленість, тому що швидше все закінчити вот это і повністю вписатися в той жизни, в якій ми живемо. Ми хочемо, щоб тут були не тільки наші релігійні обряди, готові к різним соціальним проектам, культурним проектам. Сергій Окішев, Сергій Іванов, події. Півтораметрові гумові квіти робить у Сєвєродонецьку переселенка Оксана Домнов. Жінка сумує за Луганськом та у такий спосіб вирішила прикрасити свою нову оселю. За 2 місяці навчилася виготовляти зі спіненої гуми штучні лілії, троянди та орхідеї. З майстриною спілкувалися мої колеги. 36-річна Оксана Домно до Сєвєродонецька приїхала минулого року. Разом з чоловіком та 2 дітьми вона має квартиру. У незнайомому місті Оксана вирішила зайнятися творчістю. Хочеться свого домашнього уюту, якогось красоти. І тому виникла така ідея трохи украсити своє пространство. Ця біла троянда – перша квітка Оксани. Її жінка зробила 2 місяці тому.
я заказала материал. Это были, помню, первые 3 метра материала, которые я получила, с нетерпением ждала. И я делала эту розу абсолютно без специальных средств, ну, то бишь без специальных инструментов. Это был обычный фен, которым я грела немножко этот материал и сворачивала лепесточки. Після першої спроби жінка придбала спеціальне обладнання для роботи зі спіненою гумою. Вот когда идет обработка специальными инструментами, то лепестки гораздо податливее, их очень хорошо и легко формировать. И, ну, эффект совсем, конечно, другой, чем от того, что я делала в первом цветке. За 2,5 місяці Оксана створила більше 10 квітів. Найвища з них – майже 2 метри. Жодну роботу жінка не повторює. В этой композиции я использовала весь творческий потенциал, авторский подход. Я определенным образом сворачивала лепестки и собирала сам цветок. Потому что некоторые собирают лепесток из 4 штук, у меня каждый ряд добавляется все больше и больше лепестков, что позволяет розе раскрываться и получаться более пышной и объемной. Декілька гумових квітів Оксана перетворила на світильники, інші – прикраси для інтер'єру. Жінка сподівається, що її захоплення згодом приноситиме додатковий прибуток. Катерина Тиріна, Лілія Калініна, Андрій Мартьянов. Події. І на цьому в мене все. Більше новин вже о 16:00 та на нашій сторінці у Фейсбук. Зворотній зв'язок з нами за номером, що зараз на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі.